професійний лазерний рівень фірми «Вектор», ось такий, на три проєкції з нижнім горизонтом. У комплекті йде поворотна база, триножка маленька під велику різьбу, зарядний пристрій, два акумулятори, пульт дистанційного керування, магнітний кронштейн з неодімовими магнітами, сам лазерний рівень і мікроліфт для робіт з підлогою. Отакий. Мішень-відбивач, рефлектор, окуляри для того, щоб краще бачити лінію, і ось такий фірмовий чохол. В цьому приладі встановлені якісні лазерні модулі фірми Sharp японського виробництва. Дальність дії приладу до 40 метрів у приміщенні, до 10 метрів на вулиці. Працює з приймачем. Приймачі також продаються окремо. Є в наявності. Акумуляторів вистачає приблизно на 5-6 годин непреривної роботи. Є отвір під зарядку, тобто можна працювати ось таким чином. Працювати і підзаряджати лазерний рівень, а можна підзаряджати окремо акумулятор під час роботи. Коли ви працюєте на одному акумуляторі, інший ви підзаряджаєте у цей час. Дуже гарна особливість – це нижній горизонт. Він тут розташований на висоті 6 мм від підзарядки. У цьому лазерному рівні гарний корпус, він повністю прогумований. Оце все м'якенька еластична резина. Основа цільнометалеті є ось такий мікроліфт, який дозволяє вам плавно виставляти висоту на міліметри по горизонту. Поворотна база ось така, яка дозволяє вам плавно-плавно його обертати і виставляти саме вертикалі. Коли вмикаєте всі три проєкції, у вас виходить кут 90 градусів на підлозі, на стелі і на всіх чотирьох стінах. Максимальна похибка даного приладу складає приблизно 1,5 мм на 10 метрів. Товщина променя до 5 метрів – 1 мм, до 10 метрів – 2,5 мм. Гарантія – 1 рік. Я налаштовую кожен рівень власноруч. Всі запчастини і витратні матеріали у мене є у наявності. Якщо він у вас впаде, розіб'ється, є після гарантійне обслуговування. Дуже живучий рівень, класний, якісний. Це реально вибір майстрів. Уже не один рік ними займаюся, тому сміливо вам його рекомендую. Можете брати, не пожалкуєте.